Вітаємо аудиторію Суспільного мовника Запоріжжя в студії проекту «Виборчий округ. Співбесіда». Ми влаштовуємо співбесіди для кандидатів у народні депутати України сьогодні 79-го одномандатного виборчого округу. Більше про округ – далі. Одномандатний виборчий округ номер 79 складається з міста Енергодар, Васильівського району, Кам'янсько-Дніпровського, Великобілозерського та частини Оріхівського районів Запорізької області. Найбільші населені пункти – місто Енергодар, місто Кам'янко-Дніпровка, місто Васильівка, Оріхів та місто Дніпрорудне. Тут проживає 166 530 виборців. Округ є енергетичним серцем області. Тут розташована найбільша в Європі Запорізька атомна електростанція та Запорізька теплова електростанція. Ми працюємо у прямому ефірі, тож стежити за розмовою студії ви можете або на телеканалі Запоріжжя, або на хвилях українського радіо Запоріжжя. Також маєте можливість на гаджеті відкрити Facebook-сторінку UA Запоріжжя, і там є пряма трансляція нашої програми. Трансляція програми також існує і на сайті Суспільного мовника Запоріжжя. Взагалі, за 79-м одномандатним виборчим округом зареєстровано 15 кандидатів у народні депутати. Сьогодні до студії мали б прийти четверо. Втім, троє готові проходити співбесіду, і настав час з ними знайомитися. Олена Астахова, мої вам вітання, здрастуйте. Продовжуємо ефір, власне, візитівкою вашою, що про вас ми знаємо. Олена Астахова народилася 23 січня 1982 року в місті Васильівка Запорізької області. Має вищу освіту, голова Васильівської районної організації політичної партії «Народний фронт». Безпартійна. Проживає в місті Васильівка Васильівського району Запорізької області. Саме висуванка. Згідно із даними сайту Єдиного державного реєстру декларації за 2018 рік, Олена Астахова задекларувала 48 тисяч гривень заробітної плати за основним місцем роботи, 100 гривень – корпоративні права приватного виробничого комерційного підприємства «Аташе». Має у співвласності житловий будинок площею 83 квадратних метри у місті Васильівка Запорізької області. Також до нас сьогодні приєднався Олег Коломоєць. Здрастуйте, і продовжуємо інформацію про вас. Доброго вечора. Олег Коломоєць народився 9 жовтня 1980 року в місті Вільнюс, Литва. Має вищу освіту, фізична особа-підприємець, радник спостережної ради приватного акціонерного товариства «Моторбанк», член політичної партії «Українське об'єднання патріотів УКРОП». Проживає у місті Запоріжжя, самовисуванець. Згідно із даними сайту Єдиного державного реєстру декларацій за 2018 рік, Олег Коломоєць задекларував квартиру в Запоріжжі площею 52,35 квадратних метри, також має готівкові кошти 4 тисячі доларів, 42 тисячі гривень та 12 тисяч доларів кошти, позичені третім особам. І також у студії Андрій Терентьєв. Мої вам вітання. Вітаю. Продовжуємо інформацію про вас. Андрій Терентьєв народився 5 листопада 1986 року в місті Запоріжжя. Має вищу освіту. Заступник міського голови з питань діяльності виконавчих органів Ради виконкому Енергодарської міської ради Запорізької області. Член політичної партії «Європейська солідарність». Проживає в селі Дніпровка Кам'янсько-Дніпровського району Запорізької області. Суб'єкт висування – політична партія «Європейська солідарність». Згідно із даними сайту Єдиного державного реєстру декларації за 2018 рік Андрій Терентьєв задекларував 233 тисячі 697 гривень зарплату, отриману за основними місцями роботи, та готівкові кошти 600 тисяч гривень, 7 тисяч доларів і 3 тисячі євро. Йому належать земельні ділянки у Запорізькій області загальною площею 0,5 гектара. Андрій Терентьєв також має у спільній власності квартиру площею 75,65 квадратних метри у Запоріжжі. І ще вчора ввечері свою участь у програмі підтверджував Анатолій Шевченко, втім сьогодні до студії прийти не зміг. Про це ми дізналися об 11 ранку. Тому все одно покажемо візитівку цього кандидата у народні депутати за 79-м одномандатним виборчим округом.
Анатолій Шевченко народився 16 березня 1952 року в місті Василівка Запорізької області. Має вищу освіту, пенсіонер, безпартійний. Проживає в місті Василівка Васильівського району Запорізької області. Самовисуванець. Згідно із даними сайту Єдиного державного реєстру декларацій за 2018 рік, Анатолій Шевченко задекларував 5 тисяч гривень за обробку земельної ділянки, 16 тисяч 910 гривень пенсії, 5 тисяч гривень матеріальної допомоги на лікування. У власності пенсіонера житловий будинок 64,56 квадратних метри у місті Василівка, земля загальною площею 0,15 гектара. Анатолій Шевченко має автомобіль ВАЗ-2114 2008 року та два бортові причепи. Нагадаю аудиторії, що ви можете взяти участь в інтерактивному голосуванні і залишити свій голос на користь одного з кандидатів, які знаходяться у студії, який сьогодні вам буде здаватися найбільш переконливим. Зробити це можна або за номером телефону, який ви будете бачити на екрані впродовж програми, або залишивши відповідний коментар на Facebook під трансляцією нашої програми. Тож в кінці випуску підіб'ємо підсумки. А зараз будемо переходити безпосередньо до співбесіди. Я нагадаю правила. Програма складається з кількох блоків. У першому блоці ви маєте 3 хвилини для самопрезентації. Після того проведемо невеличке бліц-опитування кандидата. Потім говоримо про проблеми 79-го виборчого округу і вашу готовність їх вирішувати таким чи іншим чином. Потім будемо аналізувати ваші передвиборні програми. І в кінці у вас буде можливість один одному поставити по одному запитанню. Тож, якщо всі учасники готові, ми приступаємо до першого блоку. Послідовність виступів залежала від алфавіту, тому Олена Астахова розпочинає першою. Три хвилини. Для мене не вперше. Тому що хочу сказати. Звуть мене Олена Астахова, мені 37 років. Вважаю, що я звичайна українська жінка, як ви бачите. Мама 2 дітей. Тому моє переконання, що потрібно йти кандидатом в народні депутати України, було те, що я хочу, щоб в майбутньому мої діти жили в успішній, заможній, демократичній державі. Вважаю, що я можу досягти цього успіху, і ця можливість мені буде надана, коли я можу представляти своїх виборців в Верховній Раді. Тобто я вважаю, що депутат, народний депутат України – це є представником кожного виборця, який представлений в 79-му окрузі, з цими проблемами, які в них виникають, які виникають в мене теж кожного дня. Тобто молода, так скажемо, сім'я українська, вона стикається кожен день з різними проблемами. Різними. Це і навчання дітей, і медичне забезпечення, і соціальні норми, і вимоги. Вважаю, що на сьогоднішній день Конституція України не виконується в повному обсязі. Тому моєю метою і, так скажемо, визначеністю бути кандидатом було, так скажемо, в Верховній Раді домагатися того, щоб Конституція не порушувалася. Ні один законопроект не впроваджувався і не проходив в Верховній Раді, який зменшує ці соціальні норми. Тобто, що закладено в Конституції, я вважаю, те повинно виконуватися. На місцях ми бачимо, що так взагалі-то не буває. Тому вважаю, що ми повинні до цього прийти на всіх рівнях, як і на рівні місцевого самоврядування, так і на рівні парламенту. Ви закінчили. Тоді у мене є до вас кілька уточнюючих запитань. По-перше, ви кажете про те, що ви ваше прагнення зробити так, аби жоден антиконституційний законопроект не був ухвалений. Але є функції Конституційного суду України, і саме він визначає, наскільки той чи інший закон відповідає Конституції України. Тобто це вже робиться сьогодні, і ми знаємо, що кілька проєктів, законопроєктів були визнані неконституційними, і тому їх не розглядали або скасували після того, як вони були ухвалені. Це перше. Друге запитання – це гроші на заставу. 42 тисячі гривень мали віддати як застава для кандидата. В той час ви кажете, що задекларовано у вас 48 тисяч гривень – це дохід за рік. Звідки гроші?
Ну, я по першому питанню відповім, що дійсно, да, у нас є установи, структури, да, і інституції, які наглядають над тим, щоб Конституція країни була дотримана і не було ніяких порушень чи інсинуацій стосовно норм конституційних, які, від яких залежить наше життя з вами кожний день. Але ж ми бачимо, що іноді ті законопроекти, які подаються в парламенті, вони не завжди, так скажемо, однозначно визначають, чи відповідає ця норма Конституції, чи не відповідає. Наприклад, так скажемо, визнання там проголосований законопроект, який зменшує ці соціальні норми, да, не є завжди бо чорне, або біле. Ми ж розуміємо, що в житті не буває чорних і білих кольорів, є тільки полутона. Тому народний депутат України повинен наглядати над дотриманням цих конституційних норм. І ті норми, які дійсно порушені, і люди на місцях, так скажемо, доповідають, розповідають про свої проблеми, він, цей месенджер повинен нести в Верховну Раду. І про за кожною проблемою він повинен звертатися до тих установ, до міністерств, до інституцій і вирішувати ці проблеми, не допускати. По другому питанню, щодо застави. Звісно, що ви бачите, що сума за рік, це декларація за 2018 рік була визначена відповідно до закону України, да? Хоча, можливо, як кандидат я могла би і не подавати її, тому що не було вимоги на позачергових виборах подавати цю декларацію. Але, як я свідомий громадянин, вважаю, що доходи кандидатів в депутати повинні бути відкритими, тому я подала цю електронну декларацію, хоча я не є держслужбовцем. Такої вимоги в мене немає до мене. Що хочу сказати? Рішення стосовно мого кандидатства, йти, це дуже складний процес. Ви, як бачите, сьогодні я тут одна жінка, і взагалі-то дуже часто я буваю одна серед чоловіків. Загальна моя діяльність не лише тільки політична. Політикою я займаюся останні 2... Ви не задекларували гроші, я про це запитую. Я задекларувала ту 48. Суму, якої мені достатньо було для того, щоб отримати, заплатити заставу – 42. Ви розумієте, що шляхом накопичення підтримкою своєї сім'ї, своїх друзів, я мала змогу, так скажемо, назбирати пані ту суму. Я хочу просто зараз зрозуміти. Ви задекларували 48 тисяч для того, аби не було питань, звідки взялося 42, ні, і приховали інші доходи. Чи це єдині ваші доходи за 2018 рік, якщо ми говоримо, да, про доброчесність? Так, да, звісно, тому що я офіційно працюю, я сплачую податки відповідно до чинного законодавства. Відповідально відношуся до своїх обов'язків. Я думаю, що не є ваша люди... зарплата 4 тисячі гривень на місяць, да? Це ставка. Да, звісно. Ну, я просто маю уточнити. Я вам кажу, так, дійсно, я звичайна жінка, звичайна українська жінка, яка працює. Звичайні українські жінки отримують не різні бізнес, зарплати. Ні. Я також звичайна українська жінка. Да. Ну і знову ж таки хочу вам поставити запитання про приватно виробниче підприємство Аташе. Це за кведами, які, да, існують. Це торгівля товарами широкого асортименту. А це ваша основна діяльність? Ні, в зв'язку з тим, що я бізнесом не займаюсь практично з того моменту, як в мене з'явилося це підприємство, не було в мене вимоги його закривати, але воно знаходиться, як так кажуть, в стані ремісії. Угу. Основна вид діяльності – це послуги в сфері права було вибрано мною. Хоча я за освітою не є юристом, я є педагогом, освітянка, угу, мала досвід роботи в відділі освіти декілька місяців головним спеціалістом. Тому, в принципі, це підприємство, воно існує, воно від мене не вимагає ніяких там... Але й не приносить дохід, тому що у мене основна діяльність, ви знаєте, що я відповідно до моїх декларацій є на сьогоднішній день поки що. Поки що де юре, голова Васильівської районної організації політичної партії «Народний фронт». Чому ви не стали членом «Народного фронту»? Я стала членом «Народний фронт», але я вийшла, угу, з приводу того, що я прийняла для себе таке рішення. І шляхом самоусування я стала кандидатом в народні депутати України. І відповідно до закону на сьогоднішній день іде вихід, вивід мене як голови цієї, угу, організації. Не скажу, що щось мене там не влаштовувало, не скажу, що все було ідеально, але я набула досвід політичний для себе, угу, як керівника. Я зрозуміла, середку. Дякую. Угу. І запитання про інформацію. Про вас дуже мало інформації в мережі. В той самий час ви кажете саме про себе, що ви маєте досвід громадянської позиції, громадської активності. Де інформація в мережі? Ну, по-перше, що хочу сказати, що якщо би ви більш детально звернулися до мережі інтернет, ви побачили, що
на перших трьох сторінках Гугла вас немає. Це означає, це свідчить про низький рівень публічності. Тому що я, мабуть, людина в форматі не займаюся самопіаром. Там, де щось я роблю, я не завжди кажу, що я перша і це тільки моя заслуга. Моя робота основна заключається, це робота з громадськими організаціями. Я співпрацюю з декількома і практично у 2018 році в вересні стала головою своєї організації, яка направлена на розвиток спорту в регіоні. Спортивно-патріотичний центр «Тризуб», яка підтримує секцію для дітей, які займаються різні види бойових мистецтв. І вони займають вже на сьогоднішній день медалі, кубки. Я зрозуміла. Дякую. Олег Коломойць, переходимо до вас. У вас є 3 хвилини для самопрезентації. Доброго дня. Я Олег Коломойць, мені 38 років. Я вам вдячний за можливість прийти до вас на співбесіду. Я являюсь на сьогоднішній день депутатом Запорізької міської ради, фракція «УКРОП». Також я голова громадської організації «Товариство ветеранів АТО Запоріжжя». В 15-му році, чому я, власне, пішов на вибори до місцевих рад, тому що, як кажуть, є такий вислів, що після війни з'являється загострене відчуття справедливості. І оце відчуття мене наштовхує на те, що якби є багато проблем, ми маємо не лише захистити Україну, а й відстояти і збудувати її зсередини, і побороти багато ворогів, які є в нас. Це і корупція, це і п'ята колона, яка діє досі в українській державі. І з 15-го року, зайнявшись політичною діяльністю, я усвідомлюю, що на сьогоднішній день це питання стає ще гострішим, ще важливішим для України, для майбутнього нашої держави. Я вважаю, що в квітні цього року Україна зробила перший крок до перезавантаження влади, до перезавантаження діючої системи. Ми змінили президента, на сьогоднішній день у нас новий глава держави. Але 21 липня питання стоїть ще гостріше і ще важливіше. Нам необхідно змінити єдиний законодавчий орган – Верховну Раду України. І від цього нашого вибору буде залежати майбутнє держави насправді. Бо або Верховна Рада стане партнером президенту до зміни системи, для того, щоб зламати корупційні схеми і зламати олігархічну побудову в нашій державі, або нічого не зміниться, і всі наші зусилля Революції Гідності, війни, просто і нових виборів, і нового президента просто будуть зведені на нівець. Я розумію також, і я, власне, стурбований там багатьма питаннями щодо загальноукраїнських, в певних галузях загальноукраїнські питання, які стосуються ринку землі. Мене найбільше турбує, що в Україні немає можливості і в жодному випадку не повинен бути запущений ринок землі. Мене також турбує те, щоб Україна розвивалася за напрямком, за стратегією україноцентризму. Україна має відбудовувати свої традиції, свою культуру, свою духовність, а не шукати десь за кордоном себе. Я вважаю, що Запорізька область не має в нас на сьогоднішній день лобістів, в хорошому сенсі слова. Депутати, які пішли від Запорізької області, на жаль, не виконують ту функцію, яку мають виконувати. Максимально відстоювати інтереси нашого регіону, наших громадян. Я вважаю, що найважливіше – це зараз створити запорізьке лобі в парламенті. Я вважаю, що нам це під силу, бо ми відповідальні перед нашими дітьми за ту, яку державу ми їх залишимо. Я вам дякую за те, що вклалися в час. Пане Олеже, скажіть, за який рахунок ви живете? Я за професією юрист, я про це не сказав, дякую за запитання. Я юрист за професією, закінчив Запорізький національний університет. Досвід роботи, як ми називаємо, я банкір. Я близько 15 років працював в різних банках міста Запоріжжя. Маю великий досвід в плані співпраці з бізнесом, розвитку економіки. І, власне, за час роботи в банку, я завжди мав достойну зарплату, дуже достойну зарплату. І це було, сплачувалися всі податки, прозоро, мав певні накопичення. Коли став, також ви знаєте, що пройшов
пішов в війну, тобто в мене було більш-менш все нормально в плані фінансовому. Після війни, звісно, коли включився в політичну діяльність, це значно складніше, бо ти маєш багато часу витрачати саме на свою політичну діяльність, на заняття депутатських функцій. Гроші звідки? З накопичень? Тому в мене в минулому році я вже мінімум займався справами, бізнесом, але до минулого року в мене була досить висока, достойна зарплата, яку маю. І наразі я починаю все ж працювати як приватний підприємець, юридичні послуги. Тому досить вистачає годувати сина і дружину. Я почула, дякую. Ви дійсно атовець, учасник бойових дій, але ви зараз в своїй промові не сказали ані слова про те, як боротися із зовнішнім ворогом і яка ваша позиція буде, якщо ви станете народним депутатом України. Дуже важливе. Бо в Запоріжжі саме зараз ви цим займаєтеся, ці питання, якими ви опікуєтеся. Дуже важливе питання ви зазначили. В мене, в моїй програмі, яка надана до Центральної виборчої комісії, зазначена моя позиція щодо війни. Це питання, яке найчастіше задають наші громадяни при зустрічах, при спілкуванні з ними. І насправді воно дуже складне. Неможливо сказати, що чорне або біле, щоб треба зробити конкретний крок і завершиться війна. Такого ми з вами чудово розуміємо, що не трапиться. Але я скажу ключові мої позиції щодо війни. Україна має бути суверенною державою і відстоювати свій інтерес, і бути суб'єктом переговорів, щоб не за Україну вирішували, як буде федералізація чи унітарна. Україна має бути лишитися унітарною державою, її територіальна цілісність і її територія має бути недоторканою. І, відповідно, для того, щоб це вирішити, я вважаю, що конче необхідно нам долучити до переговорного процесу Сполучені Штати і Великобританію як гаранти нашого суверенітету і територіальної цілісності за Будапештським меморандумом. Я вважаю, що це той шлях. На жаль, ворог, звісно, ми чудово розуміємо, що ворог дуже потужний, Російська Федерація, вона не відмовиться від своїх амбіцій, вона не збере своїх солдат, не поверне із доброї волі, тому потрібен міжнародний тиск. І в першу чергу, я вважаю, що цими партнерами України має стати зобов'язані стати Сполучені Штати і Великобританія. Іноді ми кажемо, що це, можливо, там щось не стосується світу, але це є світовий порядок, світова безпека, і вони не мають права залишити зараз це питання без своєї уваги. Мені здавалося, що ви раніше були більш однозначні в питанні вирішення військового конфлікту і казали, що війна має закінчитися і перемога має дістатися військовим способом. Сьогодні ви говорите про переговори. Ви змінили думку? Це нормально змінювати думку. Так, звичайно. По-перше, я наполягаю, ніколи не змінювалась моя позиція щодо того, що не може бути федералізації, яку нам нав'язують. І я вважаю, що навіть ті умови, які мінськими домовленостями нам нав'язують, я вважаю, що вони неприйнятні. І внесення з цього приводу змін до Конституції, я завжди на цьому наполягав, і моя незмінна думка залишається про те, що не можна змінювати державний устрій України. Крім того, також територіальна цілісність і питання Криму не має ніколи бути знято з повістки і має бути повернуто до цілісної України. Щодо переговорів, звісно, моя однозначна позиція, що не можна скласти зброю, не можна відійти, бо ворог свої амбіції буде збільшувати. Але що стосується переговорного процесу, однозначно треба долучати. Це дуже потужна позиція, і я ніколи не відмовлявся, що не треба вести дипломатичної роботи. Але ще я критикував нашу дипломатичну роботу щодо участі в мінському процесі, бо вона, по-перше, недостатня, вона неефективна. І, зокрема, я не знаю, чи писав про це в Фейсбуці тоді, але коли 16 годин, ви пам'ятаєте той день, коли 16 годин велись переговори в Мінську на рівні Оланда, Меркель, Путіна і пана Порошенка, вони ні до чого не призвели, то треба було тоді приймати рішення, що мінський формат не працює. Зрозуміла, дякую. Скажіть, чому ви висуваєтеся від 79-го округу? Ви живете в Запоріжжі і тут працюєте, власне. Так, ви праві в цьому. Запоріжжя для мене, безумовно,
досить близьке, і в тому плані, що я можу показати тут свою роботу. Мені легше прийти навіть до виборців, до моїх співгромадян, жителів міста Запоріжжя. Багато зроблено роботи як депутата Запорізької міської ради. Але справа в тому, що, ну, по-перше, в 79-му окрузі в Кам'янці-Дніпровській, родом звідти моя дружина, дуже багато родичів маю. І для мене дуже близька тема сільського господарства, розвитку агропромислового комплексу. Крім того, я знаю там проблеми того регіону, тому, ну, всі ці питання для там, мене також близькі. Там, крім Кам'янки-Дніпровської, ще є Васильівка і Енергодар. Звісно, дуже великі. Дуже добре знаю округ. І знаю про проблеми тієї ж 30-кілометрової зони, яку всі обіцяють і ніхто не робить. І, ну, і ті питання, це все ж більш аграрний регіон. Я зрозуміла, ви йдете як самовисуванець, це при тому, що ви є членом політичної партії «Укроп». Чому таке рішення? Так. Рішення не моє. Я член політичної партії «Укроп» і, власне, є членом фракції в Запорізькій міській раді, але це публічна інформація. Партія «Укроп» вирішила не йти на ці вибори, позачергові вибори. Тому, власне, кожен з нас, розуміючи свою відповідальність перед суспільством, розуміючи, що ми маємо бажання свій досвід реалізувати і працювати більше для наших виборців, для громадян, члени партії самостійно приймали рішення щодо участі в цих виборах по мажоритарних округах. Це було моє рішення. Я вважаю, що воно правильне. Якщо виборці 79-го округу проголосують за Олега Коломойця, вони автоматично приплюсують свій голос до партії «Слуга народу». Так чи ні? Я не знаю, чому ви так сказали. Я поясню, чому. Тому що ходять чутки про джерела фінансування, що і політичну партію «Укроп», яка не йде на вибори, і політичну партію «Слуга народу», яка за останніми даними Київського міжнародного інституту соціології набирає більше 40% і потрапляє до парламенту, фінансує одна та сама людина. Більше того, в цій студії також член політичної партії «Укроп» сказав, що в принципі, якщо проходить «Слуга народу», то «Укропу» нема чого робити. Партія «Укроп» зникне після того, як закінчаться ці вибори? Щодо партії «Укроп», ви задали дуже цікаві і дуже такі потужні питання. Мені дуже цікаво прокоментувати їх. Я думаю, що партія «Укроп» не зникне. Власне, чому? Бо аналізуючи інші партії, я вважаю, що «Укроп» має таку україноцентричну платформу політичну, і мені це дуже імпонує. Тобто позиція, що Україна має розвиватись з точки зору своїх інтересів, не заїскиває з іншими міжнародними гравцями, а ведучи рівну співпрацю. І я вважаю, що в цьому плані «Укроп», ну, одна з партій, яка послідовно стояла саме на цих позиціях, і я думаю, що для неї завжди вистачить роботи. Щодо партії «Слуга народу», ви знаєте, я іноді жартую, моє прізвище Коломоєць, а ви натякнули на ту людину, яка фінансує нібито за чутками інші політичні партії. Я часто кажу, що я не афіширую своїх родственних зв'язей, але ми можемо обговорювати плітки. Насправді все прозоро. Та інакше, якщо ви приходите до парламенту, партія «Слуга народу» однозначно приходить до парламенту, я не думаю, що за тиждень щось суттєво зміниться. Ви співпрацюєте? Я багато в чому підтримую президента новообраного. Однозначно моя позиція, я готовий допомагати, співпрацювати і допомогти йому у всіх його правильних кроках. В мене є певні незгода з його, бо вже зараз з його боку йде такі розмови про запровадження ринку землі, про європейські цінності. Я вважаю, що ми повинні стримувати президента від його якихось хибних, неправильних кроків і неправильних шляхів. Тому однозначно підтримувати, співпрацювати я також буду і долучусь до цієї більшості. Дякую. Нам щойно на телефон редакторській групі зателефонувала мама політв'язня Євгена Панова. Ви разом служили, і вона просить запитати вас, що ви зробили для звільнення її сина, і як ви ставитеся до законопроекту про політв'язнів. Його сьогодні в першому читанні прийняли. Дякую.
за запитання. Я дякую пані Вірі за запитання. Ну, це дуже болить питання, тому що ви дійсно сказали, ми з Женєю служили в одному батальйоні, були в одному взводі. І це мій, ну, я вам скажу, що це не побратими, це брати наші. І я дуже болісно переживав, коли трапилась ця ситуація. Я вже багато давав і прес-конференції, і коментарів з цього приводу. Дайте відповідь на запитання. Ми їздили в Київ, ми звертались. Я не всі можу речі говорити про які, бо це спілкування із головним розвідувальним управлінням, це спілкування з адміністрацією президента, це спілкування з народними депутатами. Також там певна була фінансова допомога, коли ми допомагали. Були те, що нам не вдавалось. Українська держава не визнає легітимності цього судилища над Женєю Пановим. І це дійсно величезна проблема. І це велика проблема, бо ми намагалися долучити наші органи державної влади до цього процесу. І от, ну, нам не вдалося саме через цю проблему. Це мій особистий біль. Хочеться зробити якомога більше. І ми, нас запевняли, ми з нашими побратимами, коли спілкувалися, зустрічались на різних зустрічах в Києві, нас запевняли, що не хвилюйтесь, хлопці, ми вам обіцяємо на 100%, що Женю ми повернемо в Україну, що ми... Ставлення до законопроекту про статус політв'язнів. Звісно, що треба приймати цей закон, треба приймати, бо в нас досі не врегульовані дуже багато питань. Ми не називаємо це війною. В нас не я вважаю, що його треба прийняти. І також і інші наші колеги з інших регіонів звертаються і просять прискорювати це питання, прискорювати вирішення цього питання. Я думаю, що спільними зусиллями, ну, маємо досягти. Це дуже хвороблива тема для кожного з нас. Ми вболіваємо за Женю Панова. Якщо є можливість там почути комусь, ми його... Ми, до речі, прийняли, особисто мені доводило, я ходив, займався цим питанням. Запорізька міська рада була першим органом місцевого самоврядування, першою радою в Україні, яка прийняла звернення до президента України, до Верховної Ради України, прийняла звернення з вимогою про докладення всіх зусиль особисто президента і визволення Жені Панова. Дякую. Час у нас регламент. Андрій Терентьєв, перепрошую, що так довго довелося чекати, але ось вони, ваші 3 хвилини. Так, ну, ви вірно сказали, я кандидат по 79-му округу. Ну, що про себе можу сказати? Я дуже щаслива людина. Я живу в тому місці, де я себе почуваю комфортно. Я живу в селі Дніпровка, в Кам'янсько-Дніпровському районі. Я живу своєю улюбленою сім'єю, своєю дружиною, дитиною. Я працюю, я сумлінно працюю, я з цим абсолютно переконаний і можу це відверто казати. І мені комфортно працювати. Щодо свого наміру балотуватися. Ну, 19-й рік, він є для мене таким поворотним роком, тому що я приймаю рішення. Рішення важливі для мене, для моєї сім'ї. І моє рішення балотуватися ще від політичної сили, воно також абсолютно зважене, розраховане. І для себе я пояснив одну просту річ. Чи можу я бути корисним та ефективним на своїй території? Так, можу. Що ти можеш зробити? Я можу бути кожен день своїми виборцями. Через налагоджену комунікацію на території, через вміння слухати і доносити до конкретного результату ту почуту інформацію. І це я і пропоную своєму виборцю. Я не хочу казати про те і будувати свою політичну агітацію там на якихось лозунгах, на тих справах, які, ну, не буде дуже важко виконувати. Тому що надати лозунг, обіцянку і її не виконати – це не достойна річ для чоловіка.
Я вважаю, що потрібно чути і запропонувати той механізм, який дасть можливість реалізувати ті завдання, які ставить округ перед конкретним кандидатом, якому довірили свої голоси. Чому з політичної сили «Європейська солідарність»? Тому що я розділяю концепцію і напрямок, куди нам йти і як досягати тих завдань, які перед собою ставимо. І тому це рішення дуже просте, і воно є комфортне в мені сидіти, і я буду його реалізовувати. Дякую. Ви заступник міського голови Енергодара. Так. І ви зараз на посаді, яку донедавна займала інша людина. Ця людина зараз судиться із міськрадою, наскільки я розумію, саме за те, що її неправомірно звільнили. За те, що вона не виконала вимоги до впровадження медичної реформи в Енергодарі. Там суди тривають. Ви вже працюєте. Як ви себе почуваєте на цій посаді? Я вже зазначав, дуже комфортно. Комфортно. Звичайно. Ви як з медичною системою в Енергодарі впоралися? Я можу абсолютно відверто сказати те, що ми досягли величезних успіхів в медичній сфері в місті Енергодарі. Після того, як ви стали заступником голови? Саме за цей період. З 5 травня 2018 року по сьогоднішній день. І ми покращили медичну галузь первинної ланці і почали і розбудовуємо, дуже наполегливо розбудовуємо вторинну ланку, яка буде надавати дійсно якісну медичну послугу. За умовами медичної реформи, яка все ще поки що триває. Як склалися стосунки з головою міської ради, адже саме він вас запропонував на цю посаду, і тим не менше кажуть про те, що в міськраді Енергодара є конфлікт, який триває дуже давно, тому що є проукраїнські і проросійські сили. Пана Музику відносять до представника проросійських сил. Ви, який йдете від партії ЄС, є представником апріорі українських сил. То як склалися стосунки? Стосунки на посаді заступника міського голови у мене склалися добрі з міською очільником міської ради і виконкому. І я можу чітко сказати, я є конструктивна людина. Якщо я є посадовець, і маю певний об'єм повноважень, які я повинен, зобов'язаний виконувати кожен день, я їх виконую. І я дуже вдячний моєму оточенню, що вони мені не перешкоджають в цьому. Я сумлінно будую те, що принесе позитивні зміни для мешканців міста Енергодар. Щодо моїх відносин з політичної точки зору, з політичною силою, яку представляє і міський голова, поживемо, побачимо. Наразі не можу сказати, як вони будуть будуватися. Однак я можу чітко зазначити, що якщо я знаходжусь в конструктиві, я працюю і на будь-яке питання щодо мене, я абсолютно відверто відповім, і особа буде сприймати цю позицію, чи не буде сприймати її. У 2017 році ви подавали декларацію як кандидат на посаду заступника голови, так. І так само ви подали декларацію за 2018 рік, ми порівняли декларацію, у вас з'явився автомобіль і значно виросли статки. Це все за рахунок зарплати заступника голови міськради? Ну, щодо автомобіля, він в моєму користуванні з'явився. І він з першого дня роботи в виконавчому комітеті, він у мене був. Щодо моїх статків, і декларація це, мабуть, підтверджує, я не аналізував, але я можу точно сказати, що мої статки зменшилися. Тому що... Показує, що збільшилися. Ну, проаналізувати треба. Так. Я наразі
будую будинок. У мене є дві дівчини, які потребують моєї уваги. Ви зараз про донечок? Донечку і дружину. Угу. А щодо, мабуть, якщо уточнити щодо статків, статки, які в мене були на збереження, ну, угу. у мене вони зменшилися. Дохідна частина, яку я отримую в виконавчому комітеті, ну, так, вона збільшилася, тому що я вважаю, що є достойна заробітна плата, і яку я отримую і вдячний цій можливості отримувати таку заробітну плату. Дякую. У 2015 році ви двічі балотувалися в депутати. Так, один раз в депутати Запорізької обласної ради, а інший – Запорізької міської ради. І обидва рази від партії «Укроп». Це був один період. Так. Це один період. І історія щодо балотування на тих виборах вона була. І я вдячний, це амбіція чоловіка, це виклик умов, в яких ми жили на той час. Чому не пішли далі з «Укропом»? Чому далі з «Укропом» не пішли, а прийшли до ЄС? Я зрозумів. Ми з «Укропом» не створювали політичні взаємовідносини як члена партії. Угу. Щодо багатьох членів команди «Укропу», безумовно, я спілкуюся, там дуже гарні люди складають цю команду. І я також спілкуюся з багатьма іншими політичними силами і представниками цих політичних сил. І це мені приносить тільки задоволення, і я від цього стаю ще багатшим. Багатшим, тому що є обмін інформацією, позиціями, і це мені дає можливість створювати свої правильні рішення. Дякую за те, що виклали кожен на свою думку і зробили самопрезентацію. Ми закінчуємо перший блок питань, перший блок програми і переходимо до другої частини. В цій частині буде ставити короткі запитання. Хочу почути короткі відповіді від кандидатів у народні депутати від 79-го одномандатного виборчого округу. Пані Астахова, вам не вперше, тому ви перша. Якщо ви станете депутатом 9-го скликання, чи підтримаєте ви запропонований президентом законопроект, що сфокусує Вищий антикорупційний суд на розгляді справ лише щодо високопосадової корупції? Мабуть, я так думаю, що ні, тому що корупція починається знизу, да? Ви всі це знаєте, кожен день стикаєтесь з цим. Тому на цьому етапі, мабуть, скоріше ні. Тому що корупція, вона не тільки... Тобто тут потрібно, щоб Вищий антикорупційний суд розглядав усі поки справи? Поки що, мабуть, так. Експерти-антикорупціонери за цей законопроект, тому що кажуть, якщо Вищому антикорупційному суду дати всі справи, то вони там потонуть. Ну, дуже важко, звісно. Так, тому... Мабуть, є ще, так скажемо, градація стосовно так скажемо, скоєного злочину. Угу. Ми всі знаємо, що від суми. Да? Угу. Ми можемо визначити, якби то кажуть, золоту середину, тому що рубати з плеча в даному випадку, я вважаю, що не потрібно. Дякую. Який розмір грошової застави визначили в Центральній виборчій комісії для кандидатів у народні депутати за одномандатним виборчим округом на ці парламентські вибори? 42 тисячі. 41 730 гривень. Хочу сказати, що ще була комісія банку. Я вважаю, що її не потрібно було застосовувати, тому що і так важко простим жінкам-українкам йти до парламенту. Дякую. В чому полягає робота депутата на окрузі? Це в першу чергу, якого рівня? Скажіть, будь ласка. Народного депутата. Якщо народного депутата України, то це представництво інтересів кожного виборця в Верховній Раді. Тобто, я вважаю, що депутат, як мінімум, раз у квартал повинен бути на окрузі, чути ті проблеми, які виникають у людей, і це нести у парламент і вирішувати ці питання. Зустрічі з виборцями, збір, аналіз громадської думки, відстоювання інтересів виборців. Добре, так. Дякую. Олег Коломоєць, якби ви були народним депутатом 8-го скликання, то як би ви проголосували за законопроект про функціонування української мови як державної? Я вважаю, що цей законопроект не
м'яко кажучи, не ідеальний, а взагалі я вважаю, що саме в тому вигляді, в якому він був не на часі. Я вважаю, що ця проблема... Як би ви проголосували? За, проти, утримався. Цей проект треба коригувати. В такому вигляді його за, не можна. За, проти, утримався. В такому вигляді його приймати не можна. Тобто ви б утрималися чи проти проголосували? Я б відкоригував його і змінив. Вже пройшли правки. Ще раз. Ні, це не відповідь. Ви могли б утримуватися, бути в сесійній залі і натиснути утриматися, не голосувати або проти. В такому вигляді я б його не підтримав. І, до речі, як ви ставите... Добре, дякую. Як ви ставитеся до заяви пана Зеленського про те, що він 8 липня, до речі, про це сказав, відповідаючи на запитання щодо російської мови на Донбасі. Він сказав, що якщо донеччани, як він це сказав, звернуться до нього із пропозицією дозволити вести обіг документів і офіційне спілкування власне російською мовою, то він підтримає. Дуже важливе питання ви говорите. Я вважаю, що питання мови взагалі штучно вигадане і нав'язане нашому суспільству. Я вважаю, що немає проблеми мови взагалі. Її ніколи, доки її не чіпали, кожен спілкувався в повсякденному житті як хотів, але в державному обігу, в державних установах має бути українська державна мова єдина. І я вважаю, що щодо державної мови не може бути альтернативи. Міські, комунальні? Державна мова має функціонувати у всіх державних установах, закладах і органах державної влади. Я проти регіональної мови. Добре, дякую. Коли, згідно з календарним планом ЦВК, розпочалася і коли закінчиться ця позачергова парламентська кампанія? Закінчиться кампанія виборами 21 липня. А, кампанія за один день. За ні. Один... Неагітаційна передвиборча кампанія триває, допоки не будуть оголошені результати виборів. Коли є результати, кампанія закінчилася. Результати оголосять не раніше, вірніше, мають не пізніше 5 днів. Серпня, 15 днів від закінчення, а почалася вона 24 травня, наступного дня, після опублікування в урядовому кар'єрі указу президента про початок. Дякую. Скільки треба голосів у Верховній Раді для внесення змін до Конституції? Там складна процедура. Перше голосується більшістю простою, а для затвердження це конституційна більшість, 2/3 від складу Верховної Ради. 300 голосів. Так. Дякую. Андрій Терентьєв, так само ваші запитання Бліцу. Якщо ви станете народним депутатом, чи підтримаєте обіцяний президентом законопроект про перезавантаження НАЗК? Відповідь так чи ні? Угу. Я скажу, що ні. Можу пояснити, чому. Якщо коротко. Так. Ви знаєте, перезавантаження НАЗК потрібно робити тоді, коли ти розумієш, для чого ти це робиш. Для того, щоб змінити фамілії, чи змінити підхід до роботи цієї структури. І якщо змінити систему роботи і підхід до роботи, то я... Безумовно, готовий приймати участь в розробленні цієї системи і потім проголосувати. Якщо відкрити, умовно кажучи, і зробити роботу прозорою доступною, то ви за? Так. Дякую. Чи зобов'язаний нардеп займатися благоустроєм свого округу? Не зобов'язаний. Це його право, правильно. Який розмір грошової застави визначила ЦВК для кандидатів, яких висуває партія по одномандатному виборчому округу на ці парламентські вибори? 50 тисяч. 41 тисяча 730 гривень. Тут так, однакова це сума. 50 тисяч гривень з ні, з комісіями банку. Дякую. Завершили другий блок програми. Переходимо до найважливішої частини. Це вирішення проблем питань округу, виклики округу, так назвали її. За умовами цієї частини кожному кандидату я ставлю однакові запитання, і в кожного буде по 2 хвилини на відповідь, як би вони вирішували ту чи іншу проблему, якби вже були народними депутатами України. Отже, пані Олено, з вас починаємо. Наприкінці червня у Великобілозерському районі на березі річки Велика Білозерка виявили тисячі тушок мертвого товстолоба, карася та іншої річкової риби. Дехто вже назвав це екологічною катастрофою. Що робити? Я хочу сказати більше.
Сьогодні я у вас на ефірі знаходжуся з метою дійсно, так скажемо, озвучити публічно ті проблеми, які існують в 79-му окрузі. І це одна із них – це проблема екологічного колапсу. З будь-якого боку, з якого б ми не зайшли. Чи проблем сміття, чи проблем Каховського водосховища, чи проблеми молочного лиману, який там недалеко від нас знаходиться, чи проблеми атомної станції, де давайте планується... Давайте про рибу, да, давайте про рибу, да. Я вам казала на початку нашої розмови, що я дійсно співпрацюю з громадськими організаціями. Вже рік я співпрацюю з такою громадською організацією, як громадський контроль риболовної промисловості. Це люди, які, так скажемо, захищають закон і дотримання закону в промислі, в рибному промислі. І видно, що якщо питання про рибу, це якимось чином стосується цієї громадської діяльності. Вважаю, що очільники екологічної інспекції нашої Запорізької області, рибоохоронного патруля, вони не дотримуються законів і норм, які би, мабуть, могли би призупинити такі явища, які виникають у нас систематично. Тобто ви всі пам'ятаєте, той рік це молочний лиман, да, які питання виникали з цього приводу. З цього року виникла така проблема в Білозерському районі, замор риби. Чомусь це такі питання виникають у Васильівському районі на Ставках. Так скажемо, Чому? Тому що, мабуть, нема контролю з цього боку, немає правди, немає визначених відповідальних. Що потрібно? Перше, я вважаю, що потрібно, це дотримання закону кожному. Що потрібно контролювати? Чому він порушується? Риба просто так вмирати не може. Ні, звісно, що ні. Тобто це дотримання всієї господарської діяльності, бізнесу, як державного, так і недержавного, тих, так скажемо, вимог до так скажемо, господарської діяльності тих виробництв, які розташовані в цій зоні, в нашій. Угу. Тому, тобто виробництва винні в тому, що таке? Я вважаю, що так, тому що існують такі питання, відкриті вже проблеми, коли підприємства, які ведуть свою господарську діяльність на території 79-го округу, використовують водні об'єкти для зливу своїх, так скажемо, продуктів виробництва, що, звісно, це забороняється законом. Але ж, можливо, в надії на те, що ніхто не побачить, ніхто не відповість. Ви зверталися, от ви кажете, ви співпрацюєте з громадською організацією, ви зверталися до правоохоронних органів, піднімали, скажімо так, це питання юридично, десь фіксували звернення? Я скажу вам більше, що ми на сьогоднішній день спілкуємося, це за рік роботи, спілкуємося вже на рівні міністерства. Ми спілкуємося з міністром екології Семераком, ми знайомі з керівником Запорізького рибоохоронного патруля, господином Чайкою, Дмитром Чайковим, який був в тому році, так скажемо, учасником цікавої історії з ДТП на воді. Є підписані, так скажемо, накази про спільні заходи нашої громадської організації з відділенням поліції на воді і водної підтримки. Тобто працюємо над цим питанням. Ми постійно повідомляємо через служби, які є, гарячі лінії, про те, де знаходяться ці проблемні. Да, ми отримуємо допомогу. Є вже в нас якісь там результати роботи, але ще все попереду. Добре, стосовно екології, це дуже складна тема для нас. Я зрозуміла, дякую. Олег Коломоєць, як би ви вирішували запитання із замором риби? Я вважаю, що проблема стоїть, ну, є два критерії, які впливають зараз на цю проблему. Пані Олена сказала кілька факторів, кілька питань, це, зокрема, молочний лиман, який також, це було жахливо, це такий, це страшна екологічна катастрофа, знищення стільки поголів'я риби. Що стосується, в цьому році ми знову бачимо, що таке відбувається в нашому районі. Я вважаю, що перше питання, яке, і це також по різних районах така проблема до нас звертається, це хімічні речовини, які використовують господарства. Є зловживання, є неконтрольовані абсолютно там використання хімічних речовин різних, це там гербіцидів і пестицидів і інше. От друге питання, яке ну, взагалі дуже серйозно стоїть на сьогоднішній день, це замулення наших річок. Я вважаю, що це основна проблема.
Ми в Запоріжжі маємо таку ж проблему щодо замулення річок. Ми втрачаємо річки, ми втрачаємо цю природний баланс, який, власне, природа сама створювала і яка регулювала нашу екосистему. Але ми зараз спілкуємося з міжнародними організаціями, і європейські організації готові допомагати і підтримувати нас грантовими коштами. Зараз ми там подали кілька проєктів щодо виділення грантів Україні, і в Запоріжжі намагаємось це питання вирішувати. І там також треба. Європейські організації готові виділяти гранти на очищення наших річок. Їх треба чистити, їх треба рятувати. Ви згадали про замулення, я згадала про те, що буквально роки 2-3 тому з'явилася інформація про те, що замулення річки Дніпро можна зупинити лише, якщо зняти греблі, бо саме греблі є причиною замулення. Я вам скажу, що ви взагалі зараз підняли таке питання, яке для мене болюче. Ну, я українець. Я сьогодні всі питання вам одні болюче ставлю. Я українець, і я відчуваю те, що ми маємо розвивати наші традиції, наші. І от що ви сказали, що до греблі, я вважаю, що було злочином збудувати Каховську греблю і затопити Великий Луг. Тому от там екосистема була, там була та природа, той розвиток. І я вважаю, навіть сакральні речі, так, ми їх втратили. Так, але це вже зроблено. Зараз на сьогоднішній день... Тобто ми знімаємо греблі? На сьогоднішній день зняти греблю – це буде ще одна екологічна катастрофа. Тому що ми розуміємо, що там робиться на дні зараз. І це просто, тим більше, з урахуванням і атомної електростанції. Просто так це питання вирішити не можна. Але екологи кажуть, що збільшення риби популяції, раніше це регулювалося, були зобов'язання підприємств щодо зариблення річки. На сьогоднішній день ми розуміємо, що риба набагато зменшилась, кількість риби в наших річках, і від цього також порушується баланс, це і з'являються додаткові водорослі, якщо раніше риби, природа функціонувала. Тому зариблення річки Дніпра, це частково допомогло б для його очищення і відновлення. Гребля, це, я вважаю, що Каховська ГРЕС, це було зло для України, добре, для української екології. Добре, дякую. Андрій Терентьєв, ваша версія? Я дуже просто відповім на це питання. Питання розглядається в двох площинах. Перша площина – це юридична площина. Ми дивимося проблему і відповідність цієї проблеми, наслідків, які ми вже побачили з юридичної точки зору, тобто ми визначаємо винних в цьому і які норми були порушені. Ми на це реагуємо відповідно до чинного законодавства. Однак є екологічна площина цього питання. На сьогоднішній день всі водойма мають безліч питань, які необхідно вирішувати. І головним питанням є це гідроспоруди, які там знаходяться. На жаль, гідроспоруди, вони вже давним-давно не проводилися реконструкція цих споруд, не було створено паспортизації, не проводилося. І, на жаль, власниками цих гідроспоруд дуже часто є фізичні особи, які жодного уваги до цим спорудам не приділяють. Тому я вважаю, що для того, щоб вирішити питання, навіть локально питання щодо названого регіону, треба подивитися на це питання з юридичної точки зору та з екологічної. Визначитися, що стало основною причиною цього наслідку, і прийняти відповідні рішення щодо недопущення в подальшому таких наслідків. І для цього не потрібно не змінювати законодавство, треба реагувати і діяти відповідно прописаних норм закону. Ви про цю проблему тепер вже точно знаєте. Якщо ви стаєте народним депутатом, що ви робите, щоб її вирішити покроково? Крок номер один. Так, це реагування. От в даному випадку це виключно реагування. Реагування з юридичної точки зору, тобто ми дивимося на це питання, яка норма конкретно була порушена, що спричинило наслідки. Ми, і я контролюю, щоб це було
ну, там, визначені винні особи, були виконані всі необхідні дії щодо розгляду цього питання. А якщо це екологічне питання, то, безумовно, буду ініціювати питання щодо вирішення паспортів і визначення статусу конкретного водоймища і хто є відповідальний за цим водоймищем. Тому що, ну, безумовно, такі наслідки вони будуть частішими. Дякую. Маємо переходити до чергового блоку. Це аналіз передвиборних програм. Ми уважно прочитали всі передвиборні програми кандидатів 89-го виборчого округу. Особливо прискіпливо ставилися до тих, хто сьогодні прийшов на співбесіду. До речі, зробити ви так само можете це, зайшовши на сайт Центральної виборчої комісії. Там всі програми усіх кандидатів у вільному доступі. І зараз буду ставити вам запитання, власне, за вашими програмами, пані Астахова. Впровадження страхової медицини. За працюючого сплачує роботодавець. І в мене запитання. Сьогодні не так? Ну, вважаю, що поки що не так. Ми всі працюючі сплачуємо внески до соцстраху. Соцстрах, я вважаю, що, мабуть, ми повинні вже забути про соцстрах, як пережиток, да, радянського нашого минулого. Тому ми повинні перейти до Європи, якщо ми хочемо жити як у Європі, да, і неможливо там вигадувати новий велосипед, набути той досвід, яким і скористатися досвідом Європи, да, що існує. Яку саме Європу ви маєте на увазі? Європу, де людина, яка працює, а якщо вона не працює, тому що хочу сказати одне, програма була обмежена кількістю знаків. Тому ще друге речення було те, що ті групи населення, які є соціально незахищеними, з них повинна сплачувати держава. Угу. Тобто медичне страхування повинно бути професійним. Тобто створюється фонд. Да, це в наступне. Тобто ви гроші, це додатковий податок на медицину? Чи як це відбувається? Ну, я вважаю, і потім ці гроші переходять до якогось створеного фонду. Власне, зараз так працює в Росії, де 70% за останнім опитуванням не задоволені якістю надання медичних послуг. Це фонд державний. Я так розумію. Там це державний фонд, який потім він акумулює гроші і потім перерозподіляє їх на страхові компанії, які ці страхові компанії віддають гроші на там на поліклініку або, ну, на пацієнта. Звісно, що різними, так скажемо, маніпуляціями, да, люди у нас вигадливі, можна, так скажемо, любу систему загнати в кут, да, і не знати, як від з неї вийти. Але ж, можливо, новий шлях лише тільки тоді, коли людина буде розуміти, працююча людина, або людина, яка відноситься до тої частини населення незахищеної, що вона отримає необхідний ступінь медичного забезпечення і не потрібно буде звертатися до фондів і просити кошти на лікування. Тобто це насправді не зовсім страхова медицина, бо виходить, що зараз ви проводите ті самі, ну, пропонуєте ті самі кроки, які пропонує медична реформа, яка сьогодні триває. Я розумію. А коли кошти йдуть за пацієнтом, ну, це неможливо, так, да, неможливо, так скажемо, кардинально все перевернути з голови на ноги. Да? Я вважаю, що людина, яка працює, роботодавець повинен забезпечувати її комфортне і забезпечене існування. Тобто вона працює, і вона не переживає за те, що вона піде на лікарняний і в неї, вибачте, не буде вилікувати чим бронхіт. Да? Навіщо роботодавцю людина, яка хворіє? По-перше, потрібно перейти, мабуть, до профілактики, а не до наслідків лікування. Це все і є це зараз все в медичній реформі. В медичній реформі, так, да, і в страховій медицині, я вважаю, тому що маю досвід роботи в страховій компанії. Розумію, який я запитаю інакше, чи підтримуєте ви медичну реформу, яка зараз триває? Ну, не всіх, так скажемо, пунктах. Дещо мені подобається. Наприклад, мені подобається, що у нас з'явилося поняття «сімейний лікар», коли людина дійсно веде людину від народження, якщо можливо, і до пізніх літ. Добре. Да. Пані Олено, є для порівняння система страхової медицини в Німеччині і є нестрахова медицина в Британії. І що одна, що інша система дуже успішна.
успішно себе показують, бо застрахованою особою є людина, яка проживає в країні, і її страховка в тому, що вона впевнена, що вона прийде і отримує якісні послуги. От я про це кажу. Без, причому незалежно від того, чи сплачує за неї роботодавець, чи вона сама за себе сплачує, бо, в принципі, особливість страхової медицини – це принцип, звідки ми беремо гроші на медицину. Або з податку, який ми створюємо спеціально на медицину, або, з, скажімо так, з будь-яких витрат. Пішла людина, купила цукерки, певний відсоток пішов на медицину. Пішла відпочивати – так само. Подивилася кіно – відсоток на медицину. Я все це розумію. В цьому різниця. Я хочу сказати одне, що на сьогодні бізнес дуже жаліється на те, що в них немає кадрів. Роботи, робочих рук немає, всі люди виїхали за кордон. І це ні для кого не секрет. Я думаю, що нормальний відповідальний роботодавець розуміє, що потрібно, так скажемо, такі умови надати людині, де вона буде комфортно медицина працювати. До того, до чого? Я вважаю, що це одне з головних. Тому що знаєте, які дві причини називають люди, які не хочуть повертатися з Польщі чи з Угорщини назад до України? Це невпевненість в своєму медичному лікуванні і пенсійне забезпечення. Ці дві норми, які залишають у нас на сьогоднішній день. У нас в регіоні це як є. Якість медичних послуг не завжди залежить від грошей, які йдуть на медзаклад, а ще й від кваліфікації лікаря і небайдужості лікаря. Ми от розмовляли з вами про контроль і про, так скажемо, отримання наказання. Покарання. За невиконані функції, покарання за невиконані функції держслужбовців різного рівня. І дуже складно розглядати будь-яку проблему в юридичному аспекті, тому що ми повернемося до нереформованого суду і до корупції. Тому, якщо розглядати питання медичного страхування чи освіти в нашій державі, тобто сьогодні на цьому рівні, коли ми є, на цьому рівні розвитку, да, то ми, тобто ми продовжуємо реформату, але контролюємо. Контролюємо і, можливо, створюємо ще якісь альтернативні шляхи вирішення цієї проблеми і дивимося, яким чином вона спрацює, яка краще. Дякую. І тоді вирішуємо. Дякую, Олег Коломоєць. Ліквідація схем Роттердам Плюс та Дюссельдорф Плюс. Розкажіть мені про схему Роттердам Плюс, будь ласка. Схема Роттердам Плюс полягає в тому, що вугілля, яке потрапляє на теплові електростанції, яке виробляється для загального балансу української держави, розраховується, його вартість розраховується саме за формулою Роттердам Плюс, тобто передбачає європейську ціну. Насправді ми всі знаємо, і це вже ні для кого не секрет, в українській державі. Ні, далі, ви не дорозказали. Значить, в чому проблема? Да? Як виникла Роттердам Плюс? І, в принципі, Дюссельдорф Плюс – дуже схожа ситуація. У нас відрізана Росія. Ми хочемо зіскочити з паливної голки Російської Федерації, і тому було вирішено, що ми закуповуємо вугілля в Європі на біржі Роттердам, Амстердам, Роттердам. Там приходить вугілля, ми його закуповуємо за європейською ціною і, власне, продаємо його українцям. Двома методами. Великі підприємства отримують вугілля за європейською ціною, а звичайні люди, які в квартирах живуть, отримують ту саму суму, яка і оплачують тариф, такий самий, який оплачували. Для українців ціна не збільшилася, збільшилася для підприємств. В той самий час, саме за цією схемою, Україна отримала можливість продавати своє вугілля за європейською ціною. Так, є багато критики цієї схеми, дуже багато. І ця критика також є доволі обґрунтованою. Я просто намагаюся зрозуміти, якщо ви кажете про ліквідацію можливості України продавати своє вугілля за європейською ціною, то що ми тоді пропонуємо натомість? Ви зараз, насправді ви зараз трішечки маніпулюєте. Ні, не маніпулюю. Бо ви прив'язуєте питання, що ми продаємо вугілля. Ми в нас в Україні зараз недостатньо вугілля. Недостатньо, тому коли ви розповідаєте про те, що це можливість продавати українське вугілля, давайте тепер 2 хвилини. Я перепрошую за таймер, бо я 2 хвилини пояснювала, що таке схема. А тепер ваші 2 хвилини. Чим ми замінюємо Роттердам Плюс і Дюссельдорф Плюс? Чому ми про це говоримо і чому ми вважаємо, що необхідно змінити її? Тому що на сьогоднішній день це абсолютно корупційна схема. Ми всі, давайте по факту. Так, може корупціонерів треба просто забрати на схему? Ні, я ще раз кажу. По факту ми всі чудово знаємо про те, що вугілля постачається в Україну з
зони проведення антитерористичної операції. Але ми на це не впливаємо, тому що... Чекайте. І ми знаємо, що воно поставляється через купу прокладок, які накручують вартість, і цю всю вартість завищену, яка потім розраховується за ті схеми, про яку ви сказали, лягає в кишені тих ділків, які переносять. Так, звісно, туди включаються і правоохоронні органи, туди включаються і наші олігархи, туди включаються наші можновладці. Замінити, не треба нічого міняти. Тобто, як ми купуємо вугілля тоді? Ні, ви кажете замінити. Ми і так його купуємо. Просто не треба включати в тариф електроенергії завищену вартість, яка передбачає отакі європейську тобто ціну. Ви пропонуєте... По факту, фактично, да. Ми отримуємо вугілля в багато разів дешевше, і не треба, щоб оці надприбутки кратні залишались на приватних фірмах, які їх просто виводять з України. Що треба зробити? Вартість треба... реальну вкласти, треба вкласти реальну так, вартість, по якій ми фактично купується вугілля. Питання контрабанди, це ж фактично контрабанда, те, про що ви і говорите. І ви виступали за економічну блокаду окупованих територій свого часу? Це окрема тема, і ми можемо її також обговорити. Я вам скажу, що коли ми знаходились, так, ми знаходились на нулі, ми це все бачили. Ми бачили ешалони, які ходять, ми бачили торгівлю, яка відбувається, і її треба врегулювати. Вона має торгувати бути прозорою. Торгувати напряму? Напряму з окупованими територіями чи як? Торгувати з окупованими територіями ми не можемо, тому що законодавство в нас не дозволяє. Що документи... І як тоді врегулювати? Я про це саме, власне, запитувала. Тобто, що ми тоді робимо? Ми не купуємо в Роттердамі. По-перше, якщо ви кажете глобально в економічному, з точки зору економіки глобальної, треба було, по-перше, давно вже Що зараз робити? Замінити вугілля, постачальників вугілля можна було вже давно. Друге питання, це, взагалі, я вважаю, найпершим, це треба максимально переходити на інші види електроенергії і розвивати саме це. І от коли ви кажете, що давно не зробили, це було 5 років тому, коли ми знали, що це все відбудеться. Якби ми це робили всі ці 5 років, ми б цю проблему вже б вирішили. Бо ми можемо розвивати альтернативну енергетику, і в нас в Україні достатньо можливостей для її розвитку. А коли ми зараз кажемо, що так пане не було, зрозуміло, ми не з альтернативною енергетикою плюс 100 балів вам зараз, хто може бути альтернативним постачальником вугілля? Я думаю, що можна. Ми зараз не будемо довгу дискусію, чи його купувати з Африки, чи його купувати з Польщі, чи його купувати з ДНР, ЛНР. Але в цій дискусії, я точно вам скажу, що купувати в ДНР, ЛНР ми не можемо. Якщо воно купується там в Росії, в Білорусі, це має бути врегульовано, але в будь-якому випадку це повинна бути не контрабанда. Я зрозуміла. Бо контрабанда якраз живить у ту всю структуру, ту всю систему цих же олігархів і ті всі надбудови державних органів, які, зрештою, беруть гроші з нашої з вами кишені. Дякую, Андрій Терентьєв. У вас в програмі є два пункти, які трішечки один одному суперечать. Зараз поясню. Ви пишете працювати над системою, системної поетапної імплементації європейських цінностей, стандартів та гарантій в українське законодавство. І в тому саме час працюватиму над державною програмою по збереженню та розвитку національної культурної ідентичності України та програмою підтримки громадських ініціатив. Я не можу сказати, що Україна – це не Європа, але певні європейські цінності і певні суто українські традиційні які ви хочете зараз що підтримувати, зберігати, вони розходяться. Що будемо робити? От почекай. Якщо ми говоримо про імплементацію в національне законодавство... Цінності. Як можна і цінності в законодавство, в принципі, імплементувати? Щодо цінностей, це цінності якості життя, цінності в поваги і конвенційних цінностей, цінності до побудови взаємовідносин між структурами, державними структурами. Я в даному випадку акцентую увагу саме на це. Щодо імплементації і в національне законодавство, то я зазначаю про те, що воно повинно бути зроблено, однак
враховуючи ідентичність української ідентичності і коли ви говорите про українську розуміння. Ідентичність, що ви маєте на увазі? Оце те, що мене найбільше цікавить. Це просто. Це те національне багатство, культурне національне багатство, творче, літературне національне багатство, там фольклорні питання. Все це воно ідентифікує нашу країну як самостійну суверенну державу. Як тоді бути за тим, що Україна багатонаціональна держава? Безумовно. І це є також певний елемент ідентичності самої країни. Тому що вона є багатонаціональною, певними традиціями, певними устоями, які є на територіях. Державна програма з забезпечення та розвитку національної культурної ідентичності буде складатися з таких пунктів. Перший. Щодо ідентичності, то ми впроваджуємо збереження, я ініціюю збереження в кінематографу, в збереження і зараз його хтось руйнує? Він є певній в програмі і фінансуванні, державному фінансуванні. Однак щодо інвесторів, які все ж таки включаються, багато інших інвесторів приймає. Збереження кіно, другий. Культура. Як ми зберігаємо культуру? Як можна зберегти культуру? Навіть спілкування. Творче спілкування, колектив, який ми створюємо на місцях, виїзди їх на територіях, розвиток їх – це вже збереження культури. Це і розвиток, а не збереження. Розвиваючи, ми даємо динаміку. Якщо у нас процес йде в динаміці, то ми що робимо? Ми це зберігаємо. Тому що воно не в статиці. І третій пункт програми, назвіть мені, будь ласка. І третій – це наша ідентичність по візуалізації, по тому, які в нас… Кого ми візуалізуємо? Я кажу про символи країни, про її… ті фактори, які нас… Тризуб, прапор, гімн? Армія, мова, віра. Що ми, коли ви кажете про візуалізацію символів українських, це що? Це українське, от навіть армія, це українська мова, і це вони є символи, і ми їх можемо таким образом візуалізовувати. Ви не очікували, що я поставлю вам це запитання. Дякую. І дуже швиденько ще один блок. Дуже швидко його проходимо. Це запитання. Кожен з вас, хто має запитання до опонента, може зараз поставити ці запитання опонентові. Пані Астахова, у вас є запитання до колег? Да, у мене є до вас запитання. Хотіла запитати, якщо людині знаходиться в своєму статусі і комфортно, ви декілька разів, мабуть, раз 5 або 6, прозвучало слово від вас комфортно. Мені не комфортно, тому я йду в політику, йду в Верховну Раду. Якщо вам комфортно, навіщо ви йдете щось змінювати? Пане Андрію, відповідь. Так, тому що я можу бути корисним і ефективним на своїй території. І можу робити те, що очікує територія. Дякую. До Олега є питання? Ні, нема питання. Дякую. Олег Коломоєць, у вас є можливість поставити питання колегам? Як маю тоді. До Андрія в мене питання. Коли ми зустрічаємось з людьми, спілкуємось, їхні потреби ми завжди, мені особисто треба їх вислуховувати людей. І дуже шкода це все слухати. Найчастіше задають питання – це про медичну реформу, бо люди потерпають від цього. До Андрія, він каже про те, що вони дуже ефективно і гарно реформують медицину. Звідки вони беруть такі дані? Звідки у вас дані, що ви ефективний? Так, я з задоволенням вам поясню це питання. В Енергодарі сформована первинна ланка, медична первинна ланка про надання первинної медичної допомоги. Вона укомплектована, вона має повний табель оснащення, вона працює, у нас сімейні лікарі, всі
працюють своїми особами, які заключили декларації, і вони на сьогоднішній день вже ефективно. Є прогалини, які потрібно опрацьовувати і покращувати, і воно лежить в площині кадрової. Це питання зрозуміло. Щодо вторинної ланки, то ми вже її реформуємо, ми вже створюємо можливості для інвестування в вторинну ланку, для покращення потенціалу. Та впровадження страхової медицини, про яку ми вже говорили сьогодні. Дякуємо. До пані Астахової є запитання? Є джентльмен. І що? Ні, не буду. Це, я б хотіла би ці запитання. В цьому випадку, до речі, це гендерна нерівність. Можливість мені щось ще про себе розповісти. Абсолютна рівність. Пані Олена не задавала мені питання. Тому ага, добре. Думаю, це тоді паритет чесно називається. Андрій Терентьєв, чи є у вас запитання до колег? Так, я одне питання для кожного. Так, задамо. От ви стали народним депутатом. Яку ініціативу ви першу в окрузі піднімете для реалізації? Ви маєте на увазі проблемне питання? Так, проблемне. Чи ініціативу законодавчу? Ні, проблемне. Проблемне питання. Ну, мабуть, це поводження з сміттям, тому що це для нас дійсно проблема. І ви знаєте, що у нас в регіоні з цим колапс, да, з'явився, тому що ті звалища, які існують на сьогоднішній день, вони себе вичерпали. І вони по закону не мають права бути вже як такові, а нових ми ще не створили. І вважаю, що потрібно не звалища будувати, як планується у нас в місті Васильівка, в межах міста збудувати полігон для твердих побутових відходів, і громада з цим бореться дуже активно, а створити дійсно відповідно до рамкових європейських, да, домовленостей, сміттєпереробляючий завод, mm-hmm, чи якусь станцію, яка дозволить населенню, неможливо не одному району, а декількому, вирішити це питання якісно і відповідно до європейських норм, до яких ми тепер долучилися. Дякую. Олег Коломець. Це питання, я би не піднімав цю тему, якби ви не запитали, але я вважаю, що депутат від 79-го округу, і я для себе ставлю також на меті це саме, я не обіцяю нікому, але я вважаю, що депутат від 79-го округу в першу чергу повинен все ж вирішити питання 30-кілометрової зони навколо атомної електростанції. Всі завжди обіцяли жителям цієї зони про те, що пільгові, мається на увазі пільгові тарифи на електроенергію. На жаль, досі це не працює. Я вважаю, що депутат, котрий стане 22-го, ну, чи коли він буде оголошений, має вирішити це питання пільгові 30-кілометрової зони. Дякую, панове, за те, що прийшли на співбесіду до Суспільного. Тепер маємо показати результати. Ми проводили інтерактивне голосування впродовж всієї програми. Ось так розподілилися голоси. 0% Олені Астахові, 63% Олегу Коломойському. Дякую. І Андрій Терентьєв набрав 37%. Це не репрезентативні результати. Більше того, це не значить, що всі, хто на сьогодні дивився, саме так думає. Це просто так думають ті люди, які вирішили зателефонувати або залишити коментар. Дякую ще раз за участь у співбесіді. З вами прощаємося. Також прощаємося із аудиторією Суспільного мовника. Попереду новини «Телекур'єр». Чергова співбесіда у понеділок о 17:10. Дякуємо.